Іспит за участі у Всевидющого ока сьогодні в Україні запрацювала відеофіксація складання іспиту на автомобільні права. Тепер за помилками учнів автошкіл спостерігатимуть не лише інструктори, а й відеореєстратори. Зніматимуть вони із надвору і всередині салону екзаменаційної автівки, щоб в разі спірного питання учень міг побачити на великому екрані, що інструктор ненавмисно його валить. Як усе працюватиме, розповість Віталій Афанасієнко. Включаю камеру і розпочинаємо. Так розпочинається і для Сніжани, і для інших учнів автошкіл відтепер практичний іспит, щоб не було претензій до екзаменатора в упередженості. На таких навчальних автомайданчиках початківці часто збивають дорожні фішки чи наїжджають на заборонену смугу, і потім, самі того не помічаючи, нарікають на екзаменатора, мовляв, той валить іспит. Я не можу, я можу там наїхати, і це може хтось сказати, що я... наїхала на неї. Я в собі впевнена, мабуть. Але однієї впевненості тут замало. Потрібні докази. І саме для цього МВС обладнало екзаменаційні автомобілі відеореєстраторами. Вони фіксуватимуть і дорогу, і поведінку учня у салоні авто. Відеозвіти наче обов'язкові, хоч від них можна відмовитися. Щоправда, це учням лише нашкодить. Часто виникають зараз питання правоохоронних органів, чи навчалася особа, чи не навчалася. Усі відеодокази з реєстраторів після складання іспитів передаються в архів. У разі потреби його можуть затребувати. Утім, більшість тих, хто складав іспит сьогодні, такі новації лише радіють. Я за. Мені подобається. Ти знаєш, що ти будеш знімати, ти будеш знати, що ти захищений. Мало того, відмовлятися від додаткового контролю не хочуть, адже учні нарікають на екзаменаторів інколи геть небезпідставно. І скарги, в принципі, періодично надходять про те, що хтось з інструкторів вимагає хабар. У головному сервісному центрі МВС переконані, новація допоможе і учням, і викладачам. Ліворуч на кому повертати. А от Сніжана сьогодні іспит провалила через свою помилку. Її вона визнає, все ж записано на відео. Каже, покотилася назад, бо трошки сильніше, ніж треба, натисла на педаль щеплення. Так, я його немножко бросила. Я його немножко... я знаю, що це у мене больне місце і слабе. Тому, нічого, весь неділю потренуємося. Віталій Афанасьєнко, Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.